Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Протягом останнього місяця на військовому аеродромі Барановичі з'явилися піщані насипи. А за останні дні побільшало російської військової техніки та армійців. Партизани стежили за ситуацією на аеродромі за допомогою фото з супутника. Та в реальному часі у такий спосіб з'ясувалося, що російські військова техніка та жива сила почали прибувати на аеродром півтора тижні тому. Росіяни залишаються там з весни, але... Обмежені кількості на барановичі доступ, як і раніше закритий. Як стояли, так і стоять російські війська, але зараз більше техніки і людей, розповіло джерело з Гомельського району. Подібні насипи у вигляді курганів можна побачити до прикладу у військовій частині 1146 зенітно-ракетного полку, яка виконує завдання з охорони білоруської атомної електростанції в Островці. Там на насипах встановлені радіолокаційні станції, які використовуються для інтенсифікації ціла і наведення ракетам. На супутниковому фото помітно, що на території аеродрому у Барановичі збільшилася кількість військових вантажівок. Розширилася територія військового містечка. Помітна наявність зенітно-ракетних комплексів с 300 і С 400 на фото зробленому 17 жовтня. Також видно потяг, який привіз пальне. А вже 18 жовтня на місцях стояв потяг. Видно піну та декілька спалених вагонів. Очевидно, що був нанесений удар по цистернах спальним. Нарешті дісталося і баран вже зараз стає очевидно, що територія Білорусі може бути використана як певний аеродромний а Білоруся не спроможна отримувати російську армію в ексклюзивному інтерв'ю. Та юа, політик і дипломат посол України в Білорусі 2010-2011 років. Роман Бессмертний розповів про її військовий потенціал. Уявити собі 160, 50, 40 тисяч російського війська. Ні, Білорусі це не потягне сама по собі. Вона залишається радянською все Населення живе буквально в декількох містах. Можливості розселити там таку кількість військових немає думати про те, що на територію Білорусі може зайти і утримуватися впродовж року. 50-ти тисячний гарнізон російських військових наразі неможливо, зазначив експерта. За словами безсмертного територія Білорусі може бути використана як певний аеродромний плацдарма. Оці аеродроми військового призначення залишилися такими, як були з радянських часів. До десятка з них призначені для важких бомбардувальників. Кіл самій російській доктрині Крим і Білорусія це плацдарма із системою складів комунікації та інше, сказав дипломат. До зустрічі друзі ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.